Алопатії розуміють взаємний вплив однієї рослини на іншу, а алопатичні відділення, які називають колінними, можуть для одних рослин бути корисними, а для інших шкідливими. Дослідження алопатії мають велике значення, адже якщо навчитись регулювати вміст колінів у ґрунті, то найкращий врожай можна одержати тоді, коли їх кількість стимулює ріст рослин. Явище алопатії має велике значення і при озеленні території, зокрема на формуванні композицій з різних декоративних деревних та квіткових рослин. Мета роботи полягає в з'ясуванні алопатичної активності дерев на насіння квітучих рослин. Мета роботи зумовила вирішення дослідницьких завдань, винесених на слайд. Об'єм досліджень є явище алопатії. Предметом досліджень є показники алопатичного впливу деревних рослин на проростання насінин квітів. Наукова новизна – дослідження алопатичний вплив декоративних деревно-чагарниковних рослин, як сумпія звичайна, клем монопальський та квітучі рослини. Подальшого розвитку набуло вивчення явища алопатії, зокрема відтворено дослідження алопатичного впливу берези бородавчої, горобини звичайної та кленого стролистого на квітучі рослини. Алопатія проявляється у конкурентному відтісненні одного виду іншим. Спочатку алопатію вважали виключно негативною взаємоподією. Пізніше було встановлено речовини, рослини створюють своє особливе хімічне середовище. Вважається, що основним джерелом колінів є кореневі виділення, а виділення надземної частини, останнього подлистя та дощів змиви з корони відіграють вторинну роль. Існують види активатори із позитивним впливом та інгібатори з негативною пригнічувальною дією. З роками інгібатори нагромаджуються, і тоді вони можуть отруювати усе, навіть рослину, що їх виділила. Восени опалене листя укриває землю, не даючи промерзати їй, а мертві листки продовжують виділяти в ґрунт інгібатори. Нині важливо значення набуває є планування озеленення території, при якому потрібно враховувати алопатичні особливості гарноквітучих кущів, дерев та квітів, які визначають можливість їх сумісного зростання. Часто дерева садово-паркових територій населених пунктів мають значний вік. Вони є вразливими до сильних поривів вітру, хвороб і інших неприятливих чинників, тому може виникнути проблема зміни дерев та молоді. Отже, знову постає необхідність вивчення алопатичної активності корінних відділень рослин листкового опаду. При алопатії той вид, який пригнічує або має стимулюючий вплив на інший вид, розташований в безпосередній близькості від нього, як правило, під його короною називають дороном, а рослина, що перебуває під впливом відділень – акцепритом. Нині є дослідження, яке доводить зв'язок агресивного поширення дерев'яних індустенців і їх алопатичними властивостями. Зокрема, з'ясовано, що листковий опад рубінії, псевдоакації та клену яснолистого містить алопатичні речовини, які діють як сильні інгібітори росту. У нас було два типи дослідів – на водній витяжці опаду дерев та на ґрунті, відображеному на резосфері дерев. Для дослідження витяжки з опаленого листя відбирали середню пробу масою в 1 грам і заливали 100 мг дистильованої води, після чого настоювали протягом одної доби і відфільтровували. В чашах Петрі на фільтрований папір викладали проростки насінин і додавали 5 мл фільтрату, спостерігали за пророщуванням, контролем були проростки, вирощені на дистильованій воді, по мірі висихання зволожувати розчином водної витяжки. При проведенні досліду на ґрунті його звільнили від залишків корінців, просіювали, відбирали на важку ґрунту 10 грам і рівновільно розподіляли у чашиці Петрі. Насіння зволожували дистильованою водою 5 мл. Контролем були проростки, вирощені на ґрунті для кімнатних рослин, придбаному в магазині, проводили спостереження. Визначали показники проростання насіння, енергію проростання, схожість насіння, потім за допомогою лінійки вимірювали біометричні параметри проростків, довжину коренів та проростків насінин. У ході досліджень з'ясувалося, що найбільшу алелопатичну активність мають водорозчинні виділення листків, а найменшу – коренів дерев. Так, скумпія звичайна та клен гостролистий і клен молепелійський сильно пригнічують проростання усіх насінин. Горобина має стимулюючий вплив на проростання насінин нагідків, лікарських та чорнобривців. На діаграмах зображено енергію проростання насінин нагідків, чорнобривців і редису під дією витяжки з опаленого листя і вирощених на ґрунті. Індекс алопатичної активності по відношенню до енергії проростання насінин з найбільшим виявленням у витяжці з опаленого листя скумпії, а найменшою горобини з'ясовано, що сильну алопатичну активність має скумпія, клен молопелійський та гостролистий. Решта деревних рослин